Добрий вечір. Сьогодні вівторок, і у нас в гостях мер міста Юрій Кирилович Фомічів відповідає на ваше запитання. Запитань не так багато, як на позаминулої неділі, але є. По кварталам міста будуть ли проводити ямковий ремонт? Вітаю, друзі. Дякую, до речі, за ваші запитання, що ви залишаєтесь активними навіть після нашого звіту. Щодо ямкового ремонту, насправді закінчилась зима, зійшов сніг, з ним асфальт, все традиційно, як завжди. Ямковий ремонт буде, буде не лише по кварталам міста, але й по центральним вулицям. Фестивальна в нас в жахливому стані, в'їзд в місто на колі біля це офісу ЧС. Да, окремо, ну, да. Я думаю, що ці запитання зараз будуть, тому що ми всі рухаємось по місту, особливо ті, хто на автомобілях, бачать, в якому стані дороги, вони потребують відверто капітального ремонту. Але капітальний ремонт точно неможливий в цьому році, в період воєнного стану це заборонено, витрачати кошти на капітальні видатки. Але ямковий ми маємо робити, і він залежить виключно від одного критерію. Як тільки запрацює асфальтний завод в місті Чернігові, це найближче, який є від нас, ми купуємо асфальт і починаємо наші ремонтні роботи. Ті, які зробили в минулому і в позаминулому сезоні, я бачу, що асфальт достатньо гарної якості, він залишається цілим, руйнується дорога навколо, сама латка залишається цілою. В нас є рециклер, який ми могли б використовувати, але якість цього асфальту буде гіршою. Ми розуміємо, що це не є асфальтовий завод на колесах, так? Все-таки це не рівноцінні по якості продукти, асфальт з рециклера і асфальт з заводу. Тому чекаємо запуску асфальтного заводу, як тільки він запускає свою роботу. Наше ДЕО готове розпочинати ямковий ремонт. Все для цього є. І ще два запитання про ремонт. Коли відремонтують вхід до ПДМ? Плитка геть зруйнована. Це теж історія поточних ремонтів. Треба включити нам обов'язково, проконтролювати в цьому році, щоб він був. Дякую за цей акцент. Насправді, навіть якщо переглядати фото під час окупації, під час нашого мітингу, там ДДТ часто потрапляє, там є фото з цією зруйнованою плиткою. Її треба відремонтувати, і на поточний ремонт на це ми кошти знайдемо. Відремонтуємо в цьому році, в сезон обов'язково ПДМ трошки підлатаємо в хідну групу. Від молоді, мабуть, коли відремонтується скейт-парк? Ви ще давно були у скейт-парк? Біля скейт-парку буваю регулярно, в самому скейт-парку. Ну, на жаль, не володію технікою, щоб покататися. Те, що я бачу, він в технічно придатному і справному стані для експлуатації самого скейт-парку, потребують ремонту лавки і основи лавок. Вони бутом обкладені, цей бут зруйнувався. Знову ж таки, в цьому сезоні будемо старатися їх відремонтувати в поточному ремонті. Капітально не замінимо, капітально не відремонтуємо, але цей бут треба поправити і приклеїти його на місце принаймні. Коли роздадуть гуманітарну допомогу, що лежить на складах, а взагалі є перевірка, хтось термін її придатності контролює? Так, ми контролюємо термін придатності нашої благодійної допомоги, акцентуємо на цьому увагу, це саме благодійна допомога була. І коли підходить до завершення термін придатності, залишається там 2-3 місяці, ми робимо видачі певним категоріям населення. Цим займається взагалі ціла комісія, люди збираються і приймають рішення, чи це внутрішньо переміщені особи, але там більш регулярне забезпечення є продуктами харчування, чи це малозабезпечені сім'ї, чи це люди похилого віку. Саме в такий спосіб ми працюємо. Тобто підходить термін придатності певної групи товарів, ми їх роздаємо людям, щоб люди могли використати, щоб вони не зіпсувались. Ну, вважаю, що це абсолютно не дозволено робити в цей період, щоб псувались продукти харчування. Тому ми людям роздаємо по певним категоріям. В загальної видачі місту, ну, вибачте, не буде в цей період, це абсолютно недоречним є, тому... Гуманітарна допомога – це в минулому. Магазини зараз працюють? Магазини працюють. Люди, які мають малі статки, ми допомагаємо матеріально. Ті, хто не можуть купити собі продукти, знову ж таки, є можливість звернутися за матеріальною допомогою в програмі «Турбота». Тому все це у нас є на контролі, але щоб не псувались продукти, ми їх теж роздаємо. Хочете бачити, чи влада Славутича на одній хвилі з владою країни і слідкує, щоб не було завищених цін у магазинах? Сьогодні вся влада на одній хвилі, на хвилі воєнного стану, на хвилі війни.
І якщо казати про ціни, є відповідна служба, Держспоживслужба, яка контролює рівень цін в торгівельній мережі, але ми можемо підсилити їх роботу завдяки нашим фахівцям з управління економіки, хоча там є зараз у нас певні кадрові проблеми саме в цьому управлінні, дати їм доручення, вони подивляться ціни і проінформують Держспоживслужбу про те, який рівень цін в Славутичі. Але по моїй інформації, приїздять регулярно і на базар, і в торгівельну мережу, перевіряють, моніторять ціни. Зрозуміло, що ускладнена логістика, вона підвищує рівень цін для Славутича. Сподіваємося, що найближчим часом ми зможемо спільними зусиллями державної влади, місцевої влади, регіональної покращити логістику. Це має вплинути позитивно і на ціни в тому числі. Було поставлено Starlink чи Smartlink, я тут не пам'ятаю, що іменно, не вижу, що іменно задавав вопрос хтось, і обіцяли, що мешканці можуть їм безкоштовно використовувати його, мабуть. Навіщо був встановлений пароль? Якщо ми кажемо про Starlink, це обладнання, яке дозволяє нам через супутник отримувати інтернет в разі його відсутності, ми його використовуємо саме в разі відсутності мережевого інтернету. Якщо ми кажемо про SmartLink, мережу, яка колись була у нас в місті, то на її заміну сьогодні працює мережа, яка називається електромережі. Вона є доступною безкоштовно в центральних зонах міста, в громадських місцях. Користуйтесь цим, будь ласка. Якщо ми кажемо про Starlink, знову ж обладнання, яке задіяне в нашому пункті незламності і в коворкінгі, в ДК «Енергія», потреби в його використанні сьогодні просто немає, тому що там є мережевий інтернет. Користуйтесь цим мережевим інтернетом замість цього обладнання. Давайте все-таки з'ясуємо про SmartLink чи про Starlink. Йдеться мова автора, прошу уточнити, щоб ми технічно розібрались, про що саме йдеться. А ще раз повторюю, в нас є вільний доступ до мережі інтернет в громадських просторах, електромережі, підключайтесь, користуйтесь. А чи хватить нас газу до кінця весни? І взагалі, коли закінчиться опалення? Кінець весни, якщо календарний, ми маємо на увазі 1 червня, то до 1 червня газу точно не вистачить. Сьогодні договір на газопостачання для Славутича, як для всієї України, укладений до 1 квітня. Це треба розуміти, що у нас сьогодні є підписана угода до 1 квітня. З урахуванням цього, можливо, 1 квітня завершиться опалювальний сезон по всій країні. Ми це враховуємо в нашій роботі з школами, тому з великою ймовірністю ми приймемо рішення, вже сьогодні обговорили це з управлінням освіти, про перенесення канікул весняних для дітей не останній тиждень березня, а перший тиждень квітня для того, щоб вони повернулися в тепліші умови, якщо у нас не буде централізованого опалення, і такий ризик справді є. Сьогодні контрактів з 1 квітня на газопостачання в країні для теплокомуненерго не існує. А чи вуличні лампи у нас всі енергозберігаючі економлять так всюду? Вуличне освітлення, те, що освітлює саме вулиці, не тротуари, у нас 100% енергозберігаючі світильники встановлені. А тротуари що ні? А ті, які освітлюють тротуари, переважна більшість, не можу гарантувати, що всі, бо це людський фактор. Бо конкретний монтер міг не замінити ДРЛ-лампу на LED-лампу. Але завдання таке стояло вже досить давно, треба просто перевірити його виконання в поточному періоді. Тому що могла бути історія про те, що лампа LED згоріла, треба було її вставити, щоб нас з вами не зловили на тому, що ми кажемо неправду. Має бути практично кругом на LED-ах, але треба перевірити, якщо є якісь застороги з того, що це не LED-лампа, повідомляйте. У нас 81 контакт-центр, і ми електромережам поставимо завдання, щоб вони її цю лампу замінили. З'явилася об'ява про те, що у кінці квітня буде очередна конференція ЮНІДЕКа. А чи потрібна вона зараз? Чи стоїть їх проводити? Я автору питання дам ще більш глобальнішу відповідь. Ми навіть в минулому році, в 22-му, її проводили. Вона проводиться в онлайн-режимі. Інтерес до неї достатньо високий. ЮНІДЕКО – це продукт Славутича. І фахівці в цих напрямках – зняття з експлуатації, екологічна безпека, експлуатація ядерних установок,
вони чекають на конференцію для того, щоб могли донести свої доклади, для того, щоб могли почути тенденції в світі, не лише в Славутичині, не лише на Чорнобильській АЕС, а це міжнародна конференція. В цьому році вона буде також ще і конференція, на якій ми будемо донатити кошти на наш реабілітаційний центр, на реабілітацію наших хлопців і не лише військових, але і цивільних. Поставили собі за мету саме таку ціль – досягти успіху в зборі коштів на обладнання, яке потрібно для реабілітації. І хочемо навіть просто придбати конкретне обладнання. Сказати, це за кошти конференції ми купили от цю частину обладнання для реабілітації. Тому доречність конференції абсолютна. Зацікавленість в ній є. І зрозуміло, що ключова тема – це буде виклики війни для атомної енергетики. Не лише Чорнобиль, не лише Запорізька АЕС, а в цілому, яка сьогодні має бути доктрина безпекова, як сьогодні має реагувати суспільство, світ і захистити атомну енергетику, і які мають відбутись зміни в світі. І такі напрацювання, я думаю, в результаті конференції ми запропонуємо з урахуванням того, що фахівці з усього світу мають бажання до неї долучитися. До речі, про реабілітаційні центри. От це питання, мабуть, з вашої доповіді. А скільки реабілітаційних центрів буде у Славутичі? Начальник СПЦ приїжджала, обіцяла один, лікарня обіцяє другий. Ви у Польщі обіцяєте теж реабілітаційний центр. Чи це все єдине? Дивіться, у нас є центр реабілітації людей з інвалідністю «Благодар». Він «Благодар», так, я розумію. Так. В нас є, до речі, вони отримали медичну ліцензію і тепер ще й медичні послуги будуть надавати. В нас є приватний медичний центр реабілітації «Вільний рух». Це ж теж для дітей, так? Це теж для дітей, він теж більше на дітей направлений. Благодар, до речі, і на дорослих вже сьогодні направлений. Вже ці діти, які колись були дітьми, виросли, але в Благодарі залишились. Mm-hmm. Тому він називається сьогодні не центр реабілітації дітей з інвалідністю, а центр реабілітації людей з інвалідністю. Людей. Тобто ми розширили його функції. Ми маємо соціально-психологічний центр, і це реабілітація психологічна, і ми будемо розвивати його. І наш медичний комплекс, на базі якого буде потужний медичний реабілітаційний центр посттравматичний після втручань, після отриманих пошкоджень. І це є комплекс. От ми маємо розуміти, що це не є протиріччя один одному. Це навпаки доповнює один одного. І я навіть допускаю думку про те, що в нас, можливо, з'явиться ще один приватний реабілітаційний центр, тому що вся інфраструктура є. Тому що є фахівці, які можуть працювати. Зазвичай це так відбувається в світі. Сьогодні немає такої пропозиції, щоб ніхто не казав, що ми там вже щось приміли. Але ключовий – це наша лікарня. Його я і презентував в Польщі. Ми сьогодні почули в запитанні, що він є в переліку. Навколо нього вибудовується вся інфраструктура. Плюс наша безбар'єрність, доступність і все це має працювати. І для лікарні це позитивно, тому що глобального бюджету на послуги з реабілітації немає. Це означає, що кожний пролікований випадок, кожна реабілітація отримує відгук в вигляді фінансування від СЗУ для нашої лікарні. А стан речей сьогодні в медицині дуже непростий, особливо на периферії, особливо в тих лікарнях, які не є регіональними. Угу. Тому і це ще ми ставимо собі за мету – підтримати лікарню фінансово в частині реабілітаційних послуг. Зрозумів. Так, і таке цікаве, провокаційне питання. Вартість походу в аквапарк коштувало, зараз невідомо, 400 гривень. Вартість походу в басейн складає меддовідка плюс дорожка на 45 хвилин. Так от, меддовідка стоїть 400 гривень. Дорожка на 45 хвилин – 55 гривень. Получається, якщо один раз ходити в басейн, це дорожче, ніж в аквапарк. Ну, дивіться, ви як кореспондент маєте розуміти, що це чистої води маніпуляція. Я розумію. Да, тому що 400 гривень за довідку поки що не зміг переконати, бо нормативи такі фахівців, що цієї довідки може не треба. А чому в аквапарк не треба довідки? Коли були аквапарки, там не треба ж довідки, ніде. Важке для мене запитання, я сам для себе на нього відповісти не можу. Але фахівці відмовляються працювати без довідки. Дивіться, в нас є чіткі інструкції. Це доход, чому ж відмовляються? Я розумію фахівців. Це доход одних, а відмовляються інші. Ага. Це доход медиків, да? Да, і давайте
підтримуємо нашу лікарню, ну, воно того вартує. Да. Бо далі 55 гривень – це ціна дуже конкурентна. Ну, дуже конкурентна. Якщо ми розіб'ємо її, ну, давайте хоча б два рази на тиждень ми йдемо в басейн. Да. Давайте. Да. От ми з вами двічі на тиждень вирішили ходити в басейн. 110 гривень – це не питання. 400 переважає тут. Далі ми ходимо щонайменше опалювальний сезон в нормальних умовах. Ми розуміємо, що є військовий стан, ми розуміємо, що були блекаути, відключення, все інше. В нормальних умовах ми півроку ходимо. Півроку – це 6 місяців. На 4 тижні – 24 відповідно тижні. Два рази на тиждень – 48 разів ми сходимо в басейн в сезон. 400 менше ділимо на 48. Ну, менше 10. Менше 10 гривень лягає на кожне відвідування, якщо ми порівнюємо з аквапарком. Тобто у нас 65, а там 400. Ну, це буде більш справедливий підхід. Тим більше, що ми в цьому сезоні маємо дуже серйозні наміри влітку працювати басейном. Тому що все в нас для цього є. Є закуплена рідина для теплових насосів, є встановлені теплові насоси. Єдине, треба провести вже тепер свіжу пусконаладку цього обладнання. По завершенню опалювального сезону ми обов'язково це зробимо. Візьмемо паузу, мабуть, на 2-3 тижні в басейні і зробимо пусконаладку на теплових насосах і будемо працювати басейном цілорічно. І тоді ці 10 гривень стануть 5 гривень. Да, і це буде не 55, а 60, да. А не 65, як ми з вами порахували. Тому маніпуляції відкидаю. Довідка, на жаль, все ще треба. З довідкою борюсь, ну, відверто борюсь, так само, як і ви. Задаю питання, чому в аквапаркі не треба, вас треба, бо в нас інструкції. Ми не в аквапаркі, вибачте, ось читайте. Це так само, як було років 5 назад, коли ми почали ремонт санвузлів в школах. І мене переконали в тому, що діють інструкції, в яких прописано, що дверей в санвузол в школі не має бути в кабінку. Таке було в Радянському Союзі, так. Да. Я не уявляю, як це. І там було вольове рішення, ставте двері. Ну, це, можливо, ми дійдемо до вольового рішення по довідкам, але зрозуміло, що люди несуть відповідальність за стан води, за стан в басейні. Тому давайте їх поважати також. Знайдемо юридичний вихід з цієї ситуації, прибрати довідку. Приберемо. Не знайдемо. Ну, на жаль, я не можу тут перемогти законодавство. Ми зменшимо тоді кількість відвідувань, це ж розуміло. Ні, ми зменшимо тоді навантаження фінансове. Да. Да. Але ми не підтримуємо тоді лікарню. А лікарня в важкому фінансовому стані, її варто підтримати. Тому тут є декілька складових. Зрозуміло, що в першу чергу це навіть незручно. Ну, незручно, бо треба йти в лікарню, треба оформити довідку, здавати відповідні аналізи. Не всі хочуть це робити, врешті-решт. Тому, але й увагу своєму організму і здоров'ю треба теж приділяти. Здав аналізи, отримав результат спокійний, що ти здоровий і не потребуєш медичного втручання в своє життя. З довідкою працюємо, вдасться її прибрати в юридичній частині, приберемо. Не вдасться, ну, на жаль, будемо користуватись послугами в той спосіб, в який звикли ці багато років. Але басейн буде працювати. Дякую. І, мабуть, останнє питання, а де можна знайти звіт про харчування територіальної оборони? Це питання краще задати безпосередньо тим, хто цим займається, військовим. Якщо це не є у них під грифом не для розголошення, вони дадуть цю відповідь. Ми цей звіт з них не питаємо. Для нашого ДФТГ, добровольчого формування, ми закупили сухі пайки. Міська влада їм видає. Ми закупили сухі пайки. Сухі пайки на випадок критичної ситуації, коли не буде можливості харчуватись вдома, і вони будуть виконувати функції оборони. Це такий НЗ. Тобто сухі пайки ми закупили, вартість цього сухого пайку ми можемо оприлюднити, та воно і оприлюднено на сайті. Вартість закупівлі, вона не є секретною. Ми допомагаємо, компенсуємо комунальні платежі для організації, яка харчує, але безпосередньо продуктами і харчуванням займаються військові. Це їхня частина, тому, ну, вибачте, я не можу відповідати на ці питання в ефірі, тим більше. Якщо військові вирішать, що це можливо, будь ласка, вони дадуть відповідь. Але вони не займаються закупівлею продуктів точно, вони їх отримують централізовано. Якщо хтось переживає за зловживання в цьому напрямку, то це неможливо, тому що закупівлею вони не займаються. І, до речі, сьогодні День добровольця. Вітання. 100% підтримую.
наші добровольці, ну, мені здається, що це ключові люди в обороні країни, особливо в перші моменти, в перші дні, тому що, ну, всі, хто взяв зброю, можемо назвати їх добровольці. Далі хтось був вже мобілізований, хтось вступив до лав територіальної оборони, ДФТГ, але оцей перший порив, це були абсолютно такі речі добровільні і з бажанням від душі, від себе захистити рідну країну. Тому низький уклін всім добровольцям, всім велика подяка і вічна пам'ять тим, хто поклав своє життя, будучи добровольцем за незалежність, за нашу країну, за цю землю. Тому, звичайно, ми вітаємо добровольців. Це одні з ключових в системі оборони країни. Коли ми кажемо ЗСУ, да? Це зрозуміло, Збройні Сили України. ЗСУ коли ми кажемо там, Нацгвардія, да? Всіх є, а добровольці – це всі. Це всі, хто пішов захищати країну, хто сьогодні це робить. Тому, звичайно, велика подяка вам всім, низький уклін, бережіть себе, бережіть своїх близьких і здоров'я всім. Дякую вам за відповіді на запитання. Наступна зустріч, я думаю, буде вівторок. Якщо будуть запитання, якщо ми буде зустрінемось, запитання, дамо на них відповідь. Всім дякую за ваші запитання. Нагадую про те, що незважаючи на відсутність відключень, наявність всіх комунальних послуг, тримати зарядженими гаджети і пауербенки треба, воду в запасі мати треба, продукти харчування мати треба і бути готовим до всього. Сподіваюся, що це нам ніколи не знадобиться. Бережіть себе. Тихого вечора. Дякую. До побачення. До нових зустрічей. Дякую. Дякую вам.